Мене інтересує длина гор і ширина гор. І висота. Ну ти туди не їдеш. Вони і висота максимум. Вони все так зроблено, от, що от як ми зараз їдемо, через всі Альпи проїжджаються отак. Тобто ти їдеш по равнині, в гори ти на перевали не попадаєш. Ні, просто інтересує висота, найвища точка. Гор? Висоти є. Найвища. Ширина і длина. Это все тоже озеро? Чи це друге? Ні, це тоже. Все тоже. Огроменне. Опять на язык капитана. Скали. А скала одна и та же, я так понял. Ну, наверное, комплекс. Да не, ну же ракурс на комплекс. Вот это озеро все заканчивается. Denken. Ja, nicht schlecht fühlen. Hast du dich immer schlecht gefühlt? Du bist doch nicht so. Na. Du bist einer, der immer Gas gibt. Ja. Sehr gut. Что же там повырубало на верху модели? Давай. Авторські права. Класика на класику теж були ці права. Коврик я зробив.